Заокеанська екзотика на львівських землях. Один із найпопулярніших в Америці видів спорту – бейсбол – культивують і в нас. Та навіть проводять змагання. Цього разу це відкритий кубок Львівщини. Let's go, Вітя, let's go! Let's go, Вітя, let's go! На Львівщині у бейсбол вчать грати у Давидові і в Пустомитах. Їхні вихованці і зібралися на турнірі. До протистоянь приєдналися досвідчені гості з Рівного. Я люблю залишатися в школі довше. І бачив, такого грають, такого відбивають бітою, лоблять. І хочу, і думаю, що то за спорт. Такої питаються до тренера. Питаюся, що то за спорт? Каже, софтбол. І такого тепер захотілося. Хитромудрі правила і складні нюанси умільці гри у бейсбол підсумовують лаконічно. Це рух на швидкість, смикалка. Тобто ти маєш бачити, ага, м'яч там, значить я можу бігти сюди. Це два. Ну і третє – це терпіння. Велике терпіння, яке треба чекати свого часу. Але насправді не усе так просто. У бейсбол міряються силами команди, які складаються з 9 гравців і по черзі нападають і захищаються. З'ясовують стосунки на полі, поділеному на бази. Це прототип лапти або українська гра була така гілки. М'яча у гру китком вводить пітчер. Має зробити це так, аби суперникові беттеру було якомога складніше його відбити. Сфера летить зі швидкістю приблизно 60 км за годину. А у дорослих поєдинках швидкість може сягати і 170. Пітчер може кинути страйк. Це буде правильний м'яч, який варто відбивати. А якщо буде високий м'яч чи низький, тобто бол, нас говорить, його не варто бити. Чому? Ну, тому що якщо його не вдар, якщо м'яч, наприклад, високо, а я б'ю так, по м'ячі не попадається, це рахується як страйк. Буде три страйки, буде аут. Поруч із беттером стоїть кетчер-суперник, який повинен зловити м'яча. От, наприклад, м'яч сюди біжить, треба отаку нахилитись. Якщо м'яч сюди, стати і таку. А якщо м'яч прямо, не треба ні стояти, просто ловити таку. Якщо беттеру вдається відбити м'яча, він перебігає із дому на всі бази по черзі, поки куля у польоті. Лише коли він знову повернеться додому, то заробить для своєї команди очко. Тайми у бейсболі називають інінгами, а матчі тривають годинами. Ця гра дуже вона унікальна тим, що нею можуть грати діти як з садочкового віку, як дошкільного віку, так і діти, ну, так і люди вже пенсійного віку. Тобто тут багато бігти не треба. Ну, всього на всього там 20 чимось метрів. Тож бейсболісти запрошують долучатися у їхні команди, адже навіть із приходом зими продовжать вправлятися у приміщеннях. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, Західнет, новини.